11 серпня після тривалої карантинної перерви знову запрацював оздоровчий заклад для дітей Берізка Тячівської районної ради, що в селі Вонігово. Цьому передувала ретельна перевірка на дотримання епідеміологічних вимог. Наразі заклад забезпечений усім необхідним для роботи в умовах адаптивного карантину. Тричі на день дітям вимірюють температуру безконтактним термометром. Температурний скринінг щоденно проводять і персоналу Берізки. Також на територію табору не допускають батьків, а кількість дітей в одному загоні обмежили до 15. Ми щодня були готові до відкриття нашого закладу, тому що наш заклад завжди був повністю забезпечений всіми тими необхідними засобами, які зараз виставляють і вимагають, щоб у нас було в закладах. Значить, дезінфікуючими засобами ми повністю забезпечені, антисептичними, одноразовими паперовими рушниками, електричними рушниками, миючими засобами. Умови для відпочинку у Берізці цього року теж стали кращими. За рахунок коштів районного бюджету замінили покрівлю на основному корпусі та будівлі міні-музею, а для працівників кухні встановили душові та вбиральні. Також закупили нові столи та стільці до їдальні. Все для того, щоб дітворі комфортно відпочивалося. Задля безпеки вихованців розпорядок дня дещо змінили. Зараз у нас програма також трошки змінена. Більшість часу діти повинні проводити на повітрі, всі ігри на повітрі. Обмежена кількість дітей у їдальні за столами від 3 до 4 дітей. На вихованців табору очікують цікаві дозвілля, різноманітні конкурси та пізнавальні екскурсії до кінотеатру, на ферми оленів та страусів. Будемо старатися, щоб більше екскурсій проводилося на повітрі і з обмеженою кількістю дітей. У Берізці харчуються 5 разів на день. Для того, щоб дітям було по-домашньому смачно, меню щодня роблять різноманітним та збалансованим. Зараз ми змінили трохи наше меню відповідно до нової збірки пана шеф-кухаря Клопотенко, який зараз випустив нові норми харчування. 3 рази гарячі страви, 2 сніданок і підвечірок, це надається солодощі. Юні таборяни відпочинком задоволені. Багато з них відпочивають у Берізці вже не вперше. Кажуть, завдяки табору знайшли друзів, побували в багатьох цікавих місцинах. На питання, що ж подобається найбільше, відповідають. Нові знайомства, дуже добрі вихователі до нашого ставляться, дуже гарно. І ще тут кожен вечір дискотека, дуже файно кормлять. А ще таборянам подобається змагатися, проявляти свої таланти і отримувати за це призи. Цікаво те, що щовечора нові конкурси, і за це ти дістаєш призи. Про цікаве і насичене дозвілля дбають вихователі, які є не тільки наставниками для дітей, а й стають найкращими порадниками та друзями на час табірної зміни. Персонал дуже приємний і дуже добре ставляться до інших дітей. 14-річна тересвянка Ярослава Котик приїхала до Берізки вперше і каже, їй тут одразу сподобалося. Територія дійсно дуже велика, така красива, коротше, і ігор багато. Тут полюбляють і активний відпочинок та заняття спортом. Діти відвідують аквапарк і вчаться грати у боулінг. Футболом, теніс граємо ще волейбол. Табір Берізка знову наповнився дитячими голосами. Колектив закладу запевняє, робитимуть усе для того, щоб діти поверталися по домівках задоволеними, зміцнілими та здоровими.